Перед відкриттям виставки менеджерка галереї Марічка Юрчак розпаковує картини Артема Андрійчука. Жінка каже, побачила його роботи і вирішила організувати виставку в Тернополі. Ці роботи мені дуже відгукнулись своїм таким експресіонізмом, дуже своєрідним поглядом автора на те, що переживається, бо це не є така документація, фіксація, без претензій на якусь достовірність. Це є дуже таке художнє відображення, часто абстрактне відображення того, що переживає наша країна і українці разом, всі разом в нашій державі. Марічка Юрчак каже, найбільше їй сподобалась картина «Свята Буча». Я її поставила десь на афішу цієї виставки, неймовірно щемка, ніжна і така правдива. Художник назвав її «Свята Буча». Через сімейні обставини автор не зміг приїхати на відкриття, розповідає. Загалом у тернопільській галереї представлять 13 картин на тему війни. Їх автор об'єднав у серію «Україна. Війна. 2022». Розповідає, роботи малював після обстрілів Бучі, Ірпеня і Гостомеля. Взагалі Буча, Ірпінь, Ворзель, Гостомель – це місця мого дитинства, мій дід з Бородянки. І я дуже важко переживав ті дні. Коли працював над цими картинами, було відчуття, наче то не я малюю, а хтось інший. Взагалі таке дуже дивне відчуття, якого в мене ніколи не було раніше. Марічка Юрчак каже, галерея слугує як укриття і перебувати там можна навіть під час повітряної тривоги. Леся Продоус, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.